Тернополяни вийшли на акцію підтримки захисників Маріуполя. Освітні заклади, які мають укриття, навчаються офлайн. Прилади, які можуть захистити побутову техніку від перепадів напруги, як обрати та скільки це коштує. Вірші про нинішню війну написані 3 роки тому. Юрій Іздрик презентував свою збірку в Тернополі. На театральному майдані Тернополя зібралися рідні та друзі полонених військовослужбовців. Серед них дружина бійця полку «Азов» Уляна. Дуже багато військовополонених, не лише азовців. Так, ми хочемо, аби повернуло усіх. В першу чергу жінок, поранених, вагітних і так далі. Повернули всіх, аби влада, та не тільки влада, і за кордоном, може, звернули на нас увагу, якось допомогли, посприяли у цьому. Мій чоловік, військовослужбовець полку «Азов» з 2015 року, в полоні знаходиться з пораненням. Пішов служити в 19 років, покинув своє училище, він навчався, він кандидат в майстри спорту, але, як бачите, зараз він знаходиться в полоні, я про нього нічого не знаю. Долучилися до акції не лише дружини полонених бійців полку «Азов», а також рідні військовослужбовців інших підрозділів. Жителька села Кобиловолоки Христина Олійник каже, брат служить у 128-й гірсько-штурмовій бригаді. Потрапив до полону наприкінці серпня. Місяць тому його отримували в Донецькому СІЗО. Вийшло відео з ним, в якому він звертався, що з ним все гаразд. Його не б'ють, годують, не знущаються над ним. Десь за 7-8 днів після цього до мене потелефонували окупанти з його номера телефону та почали вимагати кошти. Оскільки я не повелася, сказала, що в мене коштів таких немає, які ви просите. Після цього я зателефонувала в СБУ, повідомила, що номер телефону брата з'явився у мережі. Будь ласка, відстежте, де він може знаходитися. Брати Уляни Шевченко та Ольги Співак також у полоні російських окупантів. Мій брат пропав безвісти 20 червня цього року. І про нього ні звістки, ні нічого немає вже на протязі 4 місяців. Я розумію, що підтримка Азову – це також потрібно, але чомусь всі мовчать про 57-му бригаду. Я також хочу, щоб знали, що також там дуже велика кількість загиблих, дуже велика кількість полонених і пропавших безвісті. Мій брат знаходиться у полоні, Сергій. Ми вже зачекалися його, вже 7 місяців він в полоні. Ми все робимо, кого тільки можна, просимо, щоб скоріше його звільнили. Учасники акції прийшли з плакатами. Кажуть, таким чином хочуть привернути увагу до проблем із поверненням полонених військовослужбовців. Людмила Подькалець, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Захистити побутову техніку від збоїв електромережі можна з допомогою приладів, які регулюватимуть напругу, розповідає експерт з питань енергозбереження Григорій Химич. Саме гірший варіант – це коли напруга піднімається. Обов'язково треба використовувати прилади, які будуть в якійсь мірі захищати сам побутовий прилад і захищати споживача від лишніх витрат. Григорій Химич показує стабілізатор напруги. Він визначає напругу в мережі і автоматично вимикає живлення, якщо вона зменшується. Це якраз один із таких пристроїв, який дає можливість живити одночасно 4 прилади. В залежності від того, від потужності, це може бути телевізор, це може бути комп'ютер, це може бути бойлер. Тому що якщо потужність порядка 1,5-2 кВт, то, в принципі, такий стабілізатор просто не зможе забезпечити таку потужність. Другий пристрій – це у нас обмежувач напруги. Він теж має в собі індикатор рідкокристалічний, який дає можливість бачити, яка напруга є в мережі. І тут виставляються 2 межі – нижня і верхня межа. Тобто, наприклад, якщо брати по стандартах, беремо верхню мережу 242, нижню мережу 187-185. Якщо буде менше або більше, відповідно буде відключатися система. Це у нас є джерело безперебійного живлення, або на яке називають на англійській абревіатурі УПС.
Він теж практично має можливість живити 4 прилади. Ну і з другої сторони тут є невеликий акумулятор, який дає можливість потім ще після відключення мережі дати можливість приладу завершити якусь роботу і відповідно вимкнутись. В основному саме більше він використовується для комп'ютерів і використовується для телевізорів. Обираючи пристрій для власного використання, треба враховувати його потужність та кількість приладів, які будуть до нього під'єднані, розповідає адміністратор відділу побутової техніки Олексій Краснощокий. До прикладу, якщо ми візьмемо праски, вони є різної потужності від 1400 Вт до 2200 Вт. Відповідно, якщо ми беремо там стабілізатор і пробуємо підключити до одного стабілізатора праску і ще паралельно там чи фен, чи ще якийсь прилад кухонний, так, то стабілізатор може і не витримати. Від потужності залежить вартість приладу, каже Олексій Краснощокий. Якщо людина розраховує власне на відсікач, що їй треба підключити конкретний один прилад, такий як, наприклад, чи бойлер, чи котел, чи стабілізатор, то це від 600 гривень цього пристрою буде достатньо. Такі вже більш потужніші на 2-3 виходи в районі до 1200-1500 гривень. По стабілізаторах можу сказати, що це від 1500 гривень і далі. Все залежить від того, під конкретну потужність. Може бути і 2,5, може бути і 5000. У пси теж можуть бути різних видів. Зазвичай це йдуть на 4 розетки, орієнтовна вартість починаючи від 3500 гривень. Любов Гадомська, Андрій Бодак, новини на Суспільному, Тернопіль. Навчальні заклади Тернопільщини відновили навчання офлайн, розповіла директорка обласного департаменту освіти Ольга Хома. За її словами, дистанційне навчання буде тільки у тих закладах освіти, де немає укриття. Сьогодні в очному форматі відновили освітній процес 801 заклад освіти, змішано 375 закладів освіти та дистанційно 22 заклади освіти. Хочу зазначити, що дистанційно розпочали освітній процес ті заклади освіти, які не мають погодження Ради оборони Тернопільської обласної військової адміністрації, в зв'язку з тим, що або неналежним чином організовано укриття, або його у закладі освіти немає, і ближчого укриття в межах 100 метрів також немає. Тому такі заклади працюють дистанційно. У 24-й школі Тернополя навчаються за змішаною формою, розповів директор навчального закладу Ігор Каразія. За його словами, цю школу відвідують майже 1700 учнів. Шкільне укриття на таку кількість людей не розраховане. Наше укриття в школі поміщує максимально 500 учнів або людей. Тому ми були вимушені приступити до навчання у змішаному форматі. Тобто з 8 години 30 хвилин в школу йде початкова школа. Їх у нас приблизно 500. Вони навчаються до 12 години 30 хвилин. І в 12:30 у школу йде половина учнів середньої та старшої ланки. Наприклад, в понеділок йдуть учні 6, 8, 10 та 11, вівторок 5, 7, 9 і так через день. На наступний тиждень вони міняються. У зв'язку з тим, що в школі 1700 майже учнів, ну і ми їх вимушені були розподілити такі на три частини, щоб укриття могло їх укрити. Зовсім не видно ніде. Буде цей рік неспокійним у краї, рік турбуленцій і зрушень. Буде нам важко відстояти рай з нашим запасом суші. Юрій Іздрик читає вірш «Recreation», який першим увійшов до його презентаційної збірки. Цього вірша, каже, написав 3 роки тому. Стільки років тому теж щось таке писав і перечував. І це обманка, насправді ніхто нічого не перечував, хоча десь там перечуття війни може справді носилося у повітрі, і в інформаційному просторі десь просто літало як слово, і воно звідти часто залітає куди-небудь вище. Ще один вірш «Демобілізація», хоч і був написаний до війни, змальовує сьогодення, розповідає Юрій Іздрик. Повертатись додому важче, ніж воювати, бо війна – це робота, її просто робиш і все. А найважче в житті кожен подих життя відчувати. Повертаєш додому смертельну відчувши втому, втома гірша за смерть,
бо вона наче смерть за життя. Послухати поезію Юрія Іздрика прийшли 400 шанувальників його творчості. Серед них тернополянка Мар'яна Гевко. Це мій улюблений поет. Поезія прям лягає мені в душу і в серце, і в розум. Відображає мій спосіб мислення. І таке враження, що все, що я думаю, він просто дуже красиво, естетично, художньо відображає в творчості. До презентаційної збірки поета увійшли також вірші про жінок та стосунки між людьми. Педагогиня Ірина Геля скаже, найбільше любить інтимну лірику Юрія Іздрика. Він сучасний і цікавий, і неординарний. В нього дуже хороша любовна лірика. Мені подобається. Я знаю один із поезій, думала, він сьогодні буде читати «Острів». Я жив би з тобою на далекому острові. Мені подобається його мелодика. Тим більше, що він багато співає, коли його вірші кладуть в основу пісень. Буде цікаво потім навіть своїм дітям презентувати Іздрика зовсім з іншої сторони, тому що сучасників треба читати. Свою збірку «Naked One» Юрій Іздрик презентуватиме також у Львові та Луцьку. Собі цілком допускаю, що ця книжка може бути остання, хоча ще цього року от планувалося влітку мало вийти видавництво «Старого Лева» збірка «The Best». Але я вже навіть почав якісь там робити ілюстрації, колажі до неї. На щось мені так не хотілося, коротше, від це, не на час, хештег не на час, щось на це. Ну, але якщо будемо жити далі і буду далі якби змушений торгувати, бо на пенсії треба чимось заробляти, то цей бізнес, якби остання гастроль артиста, остання книжка Іздрика. Любов Гадомська, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. З рахунком 1-0 футбольний клуб «Нива» Тернопіль переміг команду «Дінас» з Вишгорода з Київщини. Це гра 8-го туру чемпіонату України з футболу серед команд першої ліги. Єдиний гол у матчі на 16-й хвилині забив гравець «Ниви» Роман Волохатий. Ми дуже налаштовувалися на цю ігру, бо це була битва за 6 очок фактично. Ми розуміли, якщо ми програємо, ми можемо відпасти в гонці за четвірку. А так ми дуже хороший був настрій. Ну, я думаю, що на полі це було видно. Створили хорошу кількість моментів. Будемо працювати над реалізацією. Це друга гра команд у цьому сезоні. У попередньому поєдинку «Дінас» з «Нивою» зіграли в нічию 1-1, каже тренер команди з Вишгорода Олександр Головко. Результат цього поєдинку коментує так. Емоції не дуже гарні, але то будується команда. І вона будується не тільки на перемогах, а не і на таких поразках, якої сьогодні, мабуть, ми не заслуговували. Але 1-0 є 1-0, тому будемо дивити далі і готуватися до іншого суперника. Ми не статичні. Ми ростемо, і я в мене є такі бажання, щоб там слідуючу гру ми грали ще краще, але на все є свої об'єктивні причини. Граємо на зараз, на той момент з тими хлопцями, що є, з тою податовкою, що є. Поки нам не вдається грати стабільно так. Здобуті 3 очки дозволили тернопільській «Ниві» піднятися в турнірній таблиці чемпіонату на 4-те місце, розповів виконувач обов'язків головного тренера «Ниви» Сергій Задорожний. 3 очка це дуже приємно, і такі матчі одиночого мало того, що є моменти, треба реалізовувати. Але бачите, рахунок 1-0 він нас тримає в тонусі. І ми ні на секунду не розслабляємося. Це нормально. Наступний поєдинок тернопільська «Нива» зіграє на виїзді з львівськими «Карпатами». Тарас Бурак, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Thank you.
новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.